В ніч проти 16 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла у Дніпрі на вулиці Миколи Хвильового. Це у Новокодацькому районі. Загоряння виникло всередині одноповерхового житлового будинку на двох власників. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла трьох чоловіків. Вогонь пошкодив дерев'яну прибудову, дерев'яні перекриття та дах будинку. Пожежа розповсюдилася на площу у 65 квадратних метрів. Локалізація о 0 годин 15 хвилин, ліквідація о 1 годині 30 хвилин. До місця пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 12 осіб особового складу.